Відновлення бойових дій, великі втрати. Я ближчим часом буду в Харківському госпіталі, куди привозять поранених наших із Світлодарської дуги. Події на фронті показують, що сьогодні, як і 70 років тому, коли фашисти напали на нашу землю, ми всі як один, від малого до старого, повинні об'єднати свої зусилля для того, щоб захищати рідну землю. Підтримувати армію, тому що армія – це гарант нашого суверенітету, незалежності. Я переконаний, що ми маємо відновити ядерний потенціал нашої країни. Ядерна зброя – це гарантія ненападу на нашу країну. До речі, учора обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зробив заяву про те, що потрібно розширювати ядерні можливості Сполучених Штатів, посилювати їх. Якщо Сполучені Штати собі вважають за необхідне це робити, чому ми не повинні цього робити, маючи для цього всі можливості? Чому ми маємо чекати від когось допомоги, якої немає? І за очікування ми платимо величезну ціну, в тому числі життями наших бійців на фронті. Тому я вважаю абсолютно злочинну, безвідповідальну позицію тих, хто під будь-якими гаслами не голосує за надання фінансування армії на зарплати, на озброєння, на техніку, на зброю, на те, щоб армія була сильна. Таких дві політичних сили в парламенті – це московський злодійський блок і фракція «Батьківщина» на чолі з московською зозулею Юлією Тимошенко. Зверніть увагу, 3 роки підряд і одні, і другі під будь-якими приводами не голосують за бюджет на армію. Це показує, що вони працюють на Путіна. Коли Путін в 2014 році напав на Україну, Тимошенко закликала не боронити країну, не провокувати Путіна. Коли народ не послухав московських зозуль і почав захищати Україну, волонтери, добровольці, Збройні сили з нуля почали робити. Опоблок і «Батьківщина» роблять усе, щоб не дати армії гроші. Я вважаю, що в умовах війни, відбиття російської агресії – це злочин, це робота на Москву, це підрив обороноздатності України зсередини. Другий висновок – економіка. Держкомстат дає цифри, там 2 чи 3% зростання економічне. Я вважаю, що це абсолютно не те зростання, яке дозволить підняти рівень життя людей. Якщо згадати, що перед цим було більше 20% падіння ВВП, то зростання на 2% – це ми до Білорусі 50 років будемо доганяти. Я вже не кажу про європейські країни. Тому радикальна партія запропонувала антикризовий економічний план, мета якого – економічне зростання, подолання безробіття, створення нових робочих місць і подолання бідності. Ставка на національного виробника. І найголовніше – радикальне підвищення доходів українців. Тому що не можна відбудувати економіку України, коли 95% жебраків, коли люди живуть на 1000 гривень пенсії чи на 1500 зарплати. Не буде економіки, не буде розвитку. Єдиний вихід який – не кредити набирати, як сучка блох, а піднімати доходи людей, щоб в людей були гроші, щоб вони йшли в магазини і купували товари. І тоді буде це підтримка бізнесу. Коли уряд каже, що вони хочуть допомогти бізнесу, і розказує, що допомога бізнесу – це дерегуляція чи зниження податків. Ні. Найкраща допомога бізнесу, коли в людей будуть гроші, коли вони зможуть купити товар, який виробляє цей бізнес. Ще одна ключова наша стратегія радикальної партії – це відновлення національного виробництва. За 25 років Україну перетворили на сировинний придаток і продовжують це робити. Їде президент у Брюссель і за 600 мільйонів євро обіцяє скасувати наш мораторій на вивезення лісу-кругляку. Їде прем'єр Вашингтон і за черговий кредит Міжнародного валютного фонду обіцяють продати українську землю. Їду ще кудись і за черговий кредит обіцяють підняти пенсійний вік. Скільки можна обіцяти? Землю продати, пенсійний вік підняти, тарифи підняти, кругляк вивозити, замість того, щоб вимагати від партнерів одного. Дайте нам можливість здати українцям роботу. Дайте нам кредити, щоб ми поставили нове технологічне обладнання, щоб ми модернізували наші основні фонди, які переважно зношені. Дайте нам можливість стати на ноги, щоб люди заробляли нормально. Оце буде найкраща допомога наших міжнародних партнерів. Натомість, що ми чуємо? Ми чуємо і бачимо прагнення.
вторгнення перетворити Україну на сировинний придаток. Ми не дамо їм цього зробити. Тому що сировинна економіка, вона малобюджетна, вона не дає доданої вартості. Це низькі зарплати, це залежність. І це завжди, як наркомани на голці, сидіти кредитів Міжнародного валютного фонду. А щоб у нас була стабільна гривня, щоб золотовалютні резерви Національного банку поповнювалися не за рахунок кредитів, а за рахунок власної валютної виручки. Для цього треба радикально міняти економічну політику. В першу чергу – грошово-кредитну політику. Зверніть увагу на вчорашню заяву Коломойського щодо того, як у нього віджали Приватбанк. Що саме Гонтарєва, а я про це півтора роки останні кажу, що Гонтарєву в шию треба гнати. Вона знищує банківську систему, заводить сюди російський капітал, працює лише на владу. І покриває Гонтарєву хто? Президент Порошенко. Тому що це мафія Гонтарєва, Ворушилін, Порошенко, які дерибанять гроші на банківському ринку. Обкрадаючи кожного українця. 85 банків знищили. Мільярдні вклади людей знищили. Обігові кошти підприємств забрали. Власність, яка була в заставі цих банків знищених, забрали. За копійки перепродали, стали на рівному місці мільярдерами. І державний бюджет все це має оплачувати тепер. А потім реляції переможні. Банку Михайлівський виділили. Приватбанку виділили гроші. Звідки виділили? З державного бюджету. Легендарний британський прем'єр Маргарет Тетчер казала, немає коштів державного бюджету, є кошти платників податків. Тобто ми, платники податків, українці, розраховуються за корупцію влади у банківській сфері. Тому ми вважаємо, що має бути прийнято цілий ряд рішень. Перше, кадрові рішення. Негайно відставку Гонтареву і все правління Національного банку. Притягнення їх до кримінальної відповідальності за геноцид проти банківської системи. Третє, найважливіше. Зміна грошово-кредитної політики. Ми нарешті добилися. 3 роки не було Ради Національного банку, яка відповідно до закону затверджує основи грошово-кредитної політики. Вони формувалися вручну. Ми добилися, щоб ця рада була створена. І головне, що має бути зроблено, це радикальне зниження процентних ставок по кредитах. Не може розвиватись бізнес, коли 30% річних кредиту комерційному банку. Це має бути максимум 3-5% річних. Тому радикальна зміна грошово-кредитної політики і економічної політики. Для того, щоб в українців були зарплата і робота, треба не землю продавати і кругляк вивозити, а створювати можливості працювати всередині. І радикальна партія добилась. Ми скасували ПДВ на ввезення нового деревообробного обладнання. Ми не дали скасувати мораторій на вивезення необробленого лісу-кругляку. Ми добилися в парламенті прийняття мораторію про заборону продажу земель. І ми вважаємо, що треба не землю, ми переконані, твердо переконані, що треба не землю продавати, а продукцію продавати, а не перетворювати селян на жебраків. Почули лідера радикальної партії Олега Ляшка, і зараз в сесії